Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. І зараз ми говоримо про запуск опалювального сезону на Дніпропетровщині. А вибачте, відкоригую, саме у Дніпрі. Про це сьогодні говоримо, виключно про місто. Тож сьогодні в наших гостях помічниця директора КП «Теплоенерго» Дніпровської міської ради Анастасія Сухіна. Вітаю вас. Вітаю. Ну що ж, давайте спочатку про те, як триває запуск, процес запуску власне опалювального сезону у Дніпрі. Старт розпочався після того, як вийшло розпорядження міського голови. Він про це повідомив у себе на своїй сторінці у Фейсбук. І ми поступово, планомірно почали запускати котельню. Як завжди, і в минулому році, і так і в цьому році, в принципі, завжди у нас отримують тепло споживачі соціальної сфери. Це лікарні, медичні заклади, навчальні заклади, пологові будинки, дуже важливо, ми розуміємо. Потім вже після них йде вже і житловий фонд. Наразі 1 числа ми запустили там небагато ще котельних, тобто там чисто ті, які опалюють, тільки ті, які опалюють поліклініки та клініки. А вже від учора почали отримувати тепло і населення. От я навіть бачила лівий берег, вчора писав у Фейсбуці, що нам вже тепло, дякую. Скажіть, будь ласка, яким підприємствам та організаціям доручено проводити заходи, що відносяться до опалювального сезону? Дивіться, готуються всі організації, я маю на увазі теплопостачальні організації, за свого боку, в міжопалювальний період. Тобто, як тільки у нас закінчився період 21-22, ми розпочали готуватися, капітально ремонтувати наші трубопроводи опалення, тобто наші теплові мережі, проводити моніторинг нашого теплового господарства, устаткування, яке знаходиться у котельних, складаємо план робіт і їх виконуємо. Це те, що стосується обслуговування наших мереж і нашого господарства. Зі своєї сторони, представники департаменту житлово-комунальних послуг, я маю на увазі, їх називають всі ЖЕК, але ми розуміємо, що це обслуговуючі організації. Вони проводять ревізію, ремонтно-аварійні роботи, якісь, може, там відновлювальні, заміну там деяких ділянок трубопроводів опалення, тільки це стосується вже внутрішньобудинкової системи опалення. Тобто, бачите, я розмежовую стосовно котельного обладнання і стосовно внутрішньобудинкового, системи внутрішньобудинкової. Тому всі готуються. Але я хочу сказати про те, що і самі споживачі, про це багато хто казав, і Борис Альбертович давав поради, і ми зі свого боку проводили роз'яснювальну роботу, що і самі споживачі повинні теж подбати про утеплення, ущільнення вікон, дверей, тобто старі добрі методи. Ось я щойно йшла до вас, і по вулиці Фабра ще були відчинені двері, і написано: «Люди добрі, будь ласка, зачиняйте двері, зберігайте тепло, і двері відкриті». Так що якось так. Це, зокрема, стосується і під'їздів, і всіх дверей. Так. А скільки днів може ще пройти, аби опалення з'явилося саме у житловому секторі ОСББ, ЖБК? Угу. Дивіться, стосовно ОСББ, ЖБК, є такі будинки, наприклад, в яких от я знаю, що наприкінці жовтня нас повідомили, що там якась квартира робить ремонт, і вони ось тільки зараз будуть замінювати радіатори опалення, тобто я кажу просто про батареї в квартирі, і безумовно вони не готові заповнювати систему. Тому ми запускаємося там, де, зрозуміло, да, немає таких ситуацій, де завершено всі ремонтні роботи. Скільки може пройти часу, я завжди кажу по максимуму, це, мабуть, десь до 14 днів. Тому що завоздушування внутрішньобудинкової системи опалення має місце бути. І від цього ми не можемо це якось, знаєте, там зробити до старту опалювального. Все одно йде запуск, є налаштування внутрішньобудинкової системи, її балансування, і на це йде зазвичай до 14 днів. Далі вже якось вирівнюється, там якісь, може, поодинокі випадки, там, де ось були ремонти в квартирах, а так все до 14 днів десь. А також варто звернути увагу на те, що все ж є відсоток дніпрян, які поїхали за кордон, і квартира пустує, і вони не можуть нікого запросити туди, і самі не можуть з'явитися, аби зробити певну роботу, підготуватися до опалення. Наскільки це є проблемно? І як така проблема може гальмувати опалення всього будинку?
Я спілкувалася з представниками там міської аварійної служби, з тими людьми, які працюють вже не саме в будинку, тобто налаштовують там системи, то кажуть, що в принципі вже багато людей повернулися. Ті, які все-таки за кордоном, вони все одно сюди приїжджали на якийсь там час, ну, якісь речі зібрати, там з рідньою побачитись, з ріднею побачитись, і дублікат ключей залишали. Ну, це ті самі, які там, у кого треба спускати повітря з останнього поверху. Тобто я знаю, що була і така практика. Ну, поки тьфу-тьфу, все нормально, начебто йде. Угу. А наскільки от може бути проблемою внутрішня комунікація, коли от ми перед ефіром з вами говорили про це, коли хтось один робить якісь певні ремонтні роботи, так, або ще не може спустити повітря, і його мешканці, сусіди не знають, що будинок не опалюється саме через це, а не через те, що ще нам не подали тепло? Тут же комунікація самих мешканців. Наприклад, ну, на прикладі мого будинку, да? В нас є будинковий чат. Там голова правління повідомляє про всі новини. От сьогодні вона сказала, що у нас починається запуск наших котельних, від яких опалюється наш будинок. А є такі люди, які нас, ну, їх немає в чаті. Ну, я кажу там і бабусі, в тому числі, там, і люди похилого вже поважного віку, вони не відслідковують, що там коїться в чатах. Але все одно буває таке, що я бачу, там люди пишуть у Фейсбуці про це. Тобто Фейсбуком ми вміємо користуватися, да, а в будинкових чатах нас немає. Ну, таке теж трапляється. Як багато котелень у Дніпрі є, і чи всі вже запустилися? Дивіться, на балансі нашого підприємства близько 380 котелень. Станом на сьогодні, останні цифри, які в мене були на 11 годину, ми запустили більше 120 котельних. Більше 120 котельних у відсотковому відношенні – це близько 40% населення. Ну, це наші цифри. Я кажу про ще, акцентую в черговий раз, про налаштування внутрішньобудинкової системи опалення. Тобто ми зі свого боку запустили. Тепер вже люди будуть, деякі у нас бувають такі, знаєте, поодинокі випадки, але вони трапляються. В минулому році було вже, мабуть, 20 числа листопада, вже опалення, у всіх начебто є, всі вже видихнули, всі довольні, щасливі. Телефонує жінка, каже: «А на що ви нас так рано включили? Можна ми закриємо засувку на вході, ну, на цьому, на вході у будинок і все? Я не готова ще». Ну, що ти їй скажеш? Ну, нічого додати, звісно. Да. Так що, стосовно чи всі в роботі, зрозуміли, да? Близько 120 ми запустили, там більше 120. Я думаю, зараз вже більше, тому що ми кожного часу запускаємо котельні. Начебто поки все йде добре. Щодо мешканців міста, щодо зради, чи вона розводиться і чи люди розуміють, що в нас військовий стан, що опалення з одним днем всюди так не з'явиться? Не працює, тож як з цим? Стосовно розуміння, ну тут, мабуть, знаєте, ну, 50 на 50. Все-таки я бачу там, от навіть у коментарях у Бориса Альбертовича під його постом, люди писали там: «І дякуємо, і ми готові ще почекати». І один там, два знаходиться 1 там, листопада ввечері, така-то вулиця, у нас ще холодно. Ну, тобто, поговорили, побалакали, посідали і поплакали, як я кажу. Тому я бачу, там вчора також там я дивилась у Фейсбуці, люди пишуть там: у кого вже батареї, знаєте, як ото перекличка. У кого вже батареї теплі, у кого ще холодні. Чули, не чули. Так. Оце і у нас таке, да. Хтось пише: у нас вже тепло, хтось пише: у нас холодно, і за всі на світі проблеми, але все-таки я рада, що знаходяться люди, які нагадують про складний стан наш сьогоднішній, про хлопців, які сидять в окопах і не жаліються. У нас люди, да, кричать вже. Ну і так, знаєте, комусь хтось каже: не треба, ми ще готові там трошки утеплитись, не діти там, теплі халати, теплі речі, і нам не треба ще опалення. Хтось каже: треба було включати вже позавчора, я замерзаю. Давайте тепер детальніше поговоримо про підготовку, так, до опалювального сезону, які модернізації устаткування котелень були проведені, що це означає взагалі, і щодо ремонтів з утеплення теплотрас, оновлення котелень, детальніше.
Щороку, як я вже казала, тільки у нас завершується опалювальний період, ми розпочинаємо підготовку вже до нового сезону. Ми проводимо гідравлічні випробування, там, де мережі не проходять ці гідравлічні випробування, приступаємо одразу до капітального ремонту мережі. Також у самих котельнях ремонтуються котли, встановлюються нові енергоефективні насоси. Цьогоріч я дуже рада, що, незважаючи на, і на військовий стан, і на, взагалі на війну в країні, ми все одно змогли зробити зі свого боку майже той самий об'єм, як і минулоріч. Якщо в цифрах, то це близько там, 40 кілометрів відновленої ізоляції по всьому місту, близько 50 кілометрів теплових мереж замінено, це також, я кажу, по всьому місту. Стосовно насосів енергоефективних, мені здається, там щось близько 40 ми їх встановлювали. Ні, я от подивилася, 50 енергоефективних насосів ми встановили. І відремонтували капітально там близько 40, там 35 чи 36 котлів. Ну і це, власне, точно має вплинути на енергозаощадження. Так, плюс, проводячи такий комплекс заходів, ми розуміємо, що ми зменшуємо ризик якихось аварійних ситуацій, ми покращуємо послугу теплопостачання, яку ми надаємо нашому населенню. Плюс, ремонтуючи котли, ми розуміємо, що ми тоді йдемо від наднормових витрат газу. Якось так. Скажіть, будь ласка, от саме такі у нас є енергоефективні, енергонакопичувальні так, заходи були проведені. Однак, чи можуть вплинути на подачу тепла обстріли по енергетичній інфраструктурі так, від Російської Федерації? І якщо можуть вплинути, то як ми до цього готові чи готові? Дивіться, ми до цього готові, ми пропрацювали всі схеми нашого теплопостачання. Про це також розповідав Борис Альбертович якось, що у нас є можливість там робити перепідключення з однієї котельні на іншу котельню. Безумовно, від ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури ми не застраховані, ми бачимо тенденцію, да, що не понеділок у нас розпочинається з обстрілів енергетичної нашої інфраструктури. Безумовно, наше обладнання використовує електроенергію, тому це впливає. Ми підготувалися, я не можу розповісти в ефірі, ну, як саме, окрім того, що є там варіанти перепідключення котельних. Також ми підготували і там трохи більше зробили запас матеріалів для того, щоб якщо що, якщо пошкоджені, тут же я кажу про наші мережі, якщо вони пошкоджені, то наші спеціалісти готові працювати, матеріали є. Бригади укомплектовані, тобто навіть ті там люди, які пішли до вступили до лав ЗСУ, все одно в нас люди є, люди прийшли. Ми готові працювати і відновлювати якомога швидше теплопостачання. І тепер про тарифи на опалення наразі. Які і чи є інформація чи прогнози щодо їх зростання? Стосовно зростання, зараз накладено законодавчий мораторій на підвищення тарифів. Тобто в нас буде застосовуватися той самий тариф, який і в минулому році. Єдине, що іноді, знову таки, я можу сказати, да, на прикладі свого будинку і спілкування з моєю головою управління, вона каже: Настя, опублікували рішення на Дніпровській міській раді. Які тарифи? Хоча люди отримують платіжки круглорічно. І там вказаний тариф 1741 гривня 32 копійки за 1 гігакалорію. От він такий і залишається для населення на весь опалювальний період, на дію військового стану, і там, мені здається, ще плюс 6 місяців після завершення військового стану. Тобто для людей 1741 гривня, 32 копійки. Тому що багато хто починає дивитися затверджені тарифи минулоріч, таке саме рішення, як і в минулому році, всі починають казати, що ось, казали так, а отут опублікували інакше. Ну, тому що треба уважно дивитися кожен пункт. Якщо пам'ятаєте, в минулому році також був підписаний меморандум, що ми зафіксували ціну для людей, тобто тариф для людей, який там і був, тобто, як я і сказала. От, так що стосовно підвищення, ні, не буде. Так що я думаю, що хоча б тут у нас ніякої зрадоньки не намічається.
Щодо лічильників тепла, як багато в місті вдалося встановити, і люди як встановлюють індивідуальні, і чи от в умовах наразі, чи це вигідніше? Угу. Дивіться, стосовно вигідніше і чи багато їх встановлюється. У нас, будь 90%, а то і більше житлового фонду, це старі забудови, да? Там система опалення єдина і немає окремого воду. Якщо немає окремого воду, не може бути і індивідуального лічильника. В принципі, а вже ж там можна розробити проєкт, зробити індивідуальний лічильник, підійти до цього з розумом. Але це може порушити оцю, знаєте, як правильно сказати, цілісність внутрішньобудинкової системи. І вона не буде працювати коректно. Тобто комусь буде холодніше стане, комусь там стане тепліше. Тому сказати однозначно, чи вигідніше, чи правильніше, я не можу тут однозначно. Тут, мабуть, знаєте, як правильно? Розглядати кожен там випадок, кожну окрему адресу в індивідуальному порядку. Стосовно цього, то ми завжди, до нас надходять такі звернення. Тобто все-таки в практиці ми маємо більше, це загальний прилад обліку на будинок, на під'їзд, там бувають різні випадки. До нас надходять звернення від людей, що там маємо бажання чи маємо намір встановити там окремий лічильник. Як це зробити, чи можна? І наша профільна служба вже розглядає от в індивідуальному порядку, чи можна, чи ні. Але я кажу, що якщо немає окремого вводу в квартиру, то і окремий лічильник зробити або неможливо, або дуже важко. Дякую вам за інформацію. І нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Анастасією Сухіною, помічницею директора комунального підприємства «Теплоенерго», про запуск опалювального сезону у Дніпрі. Також хочу вам нагадати, що телеканал «Відкритий» має багато платформ. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру. Якщо у вас якісь виникли питання стосовно опалювального сезону, стосовно лічильників, тепла, встановлення індивідуального, або ще якісь питання, пов'язані з цією темою, будь ласка, пишіть нам в дописи прес-центру або дзвоніть по номеру телефона. Ми, в принципі, всі ваші так питання зберемо і можемо провести ще один ефір саме по питаннях наших глядачів. З вами була Анна Горбанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».